Про їхнє злодіяння поговоримо ще. З початку повномасштабного вторгнення Закарпатська область уперше зазнала ракетного удару. Ракета влучила в одну зі залізничних підстанцій біля вокзалу у Воловці. На об'єктах у радіусі 500 метрів вибиті вікна, уламки ракети пошкодили автомобілі поблизу. Про це, власне, повідомили у Закарпатській обласній військовій адміністрації. 57 будинків у Воловці залишилися без газопостачання, пошкоджено розподільчий газопровід, рашисти обстріляли Закарпаття крилатими ракетами, які пролетіли майже усю країну. Інформації щодо жертв не отримано. Пожежники зараз проводять заходи по пожежогасінню та розбирають завали. Я єдине, що хотів би попросити всіх мешканців Закарпаття при отриманні сигналу тривога відноситись до цього серйозно і відразу рухатись в сторону найближчого бомбосховища. А також хотів би попросити всіх, хто поширює інформацію щодо даного ракетного удару, не поширювати фотографії, відеоматеріали, а також інформацію щодо результатів даного ракетного удару.